селі Поліцьке, що біля Коростеня, 2 травня сталася трагедія. Зараз поліція розслідує обставини загибелі родини з 3 осіб. У приватному будинку виявлено тіла чоловіка, жінки та малолітньої дитини. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження. Окрім тіл людей, поліцейські виявили у будинку 2 живих собак, породи став тер'єр. Як поводитись із тваринами правоохоронці не знали, тому попросили про допомогу зооволонтерку Лідію Перехожук. Мене попросили поліцейські, щоб я під'їхала, забрала їх, так як вони боялися, ну, бойцовські собаки, вони боялися їх забирати. Ну, я підготувалася, там снотворне, все взяла з собою. Ну, приїхавши на місце злочину, якщо ви пам'ятаєте, та у поліції, яке трапилось у нас, там, як оказалося, ще 20 собачки було, ну, залишилися, слава Богу, живі. Ось такі якраз тільки на прилаштування. Застосовувати снодійне не довелось. Собаки виявились контактними, хоча й в стресі. Прийняти тварин тимчасово погодились на Хатіко. Але наступного дня виявилось, що тварини хворі від укусу кліща. В 8 утра я з ними обома поїхала в Бородянку, в клініку, так як це найближча клініка, яка так рано відкривається. На жаль, нам наші підозри підтвердилися, в неї укус кліща і укус кліща давній. Тепер Лана і Дана, так звуть собак, на плечах Лідії. Серце жінки розтопили лагідні стафи з Поліського, яких тепер потрібно лікувати. Так, але я б іначе би не поступила, бо я не можу інакше. Щоб дати їм шанс вижити, для чогось вони ж залишилися жити. Але потягнути фінансово лікування тварин самостійно зооволонтерці складно, тому вона звертається за допомогою небайдужих. На жаль, ми вимушені попросити допомогу фінансову у всіх небайдужих людей, тому що сума дуже велика йде. За вчора і за позавчора у мене сума вже виходила 9,5 тисяч. Лідія Перехожук давно займається зооволонтерством. На її рахунку сотні врятованих тварин, в тому числі і від наслідків війни. Наприклад, ось цей пес з Малинщини, який втратив родину на початку вторгнення. Він єдиний вижив після прильоту. Займається Лідія і порятунком та прилаштуванням безпритульних. Її містяни часто могли бачити на ринку, де вона шукала добрі руки для кошенят і цуценят. Окрім інших, тепер жінка опікується і 2 стафами. Ви плануєте їх після одужання прилаштовувати, шукати їм родину? Можливо, хтось із майбутніх господарів подивиться, які у вас критерії вибору? І що можна сказати про собак по характеру? Все-таки стафи – доволі серйозна порода. Ні, вони лапочки. Вони вчора почули мій голос, вони вже почали гавкати. Ця меншенька дівчинка, тому що старшенька тяжола, я ж зразу говорю. То меншенька вже зразу реагувала на мій голос. Ми її трошки вигуляли, то вона, ну, я її назвала собака – ловака. Вона лізе цілуватися, але вони дуже хороші. Да, я буду, як вони видужують, прилаштовувати їх і, звичайно, в родини, щоб вони були на дому. Вони не охоронці, я зразу кажу вам. І на розведення також ви не плануєте, спеціально їх стерилізуєте? Ні, я їх обов'язково буду стерилізувати, тому що я не хочу, щоб вони ще раз попалися розведенцям, тому що ці люди були резиденцями. Я знаю точно, що нам напишуть коментарі, а залиште собі. Ви вже з ними контакт налагодили, але у вас вже є тварини, розкажіть. Ой, у мене багато, ви ж знаєте, що в мене багато тварин. У мене є овчарка, яку я забрала, коли було прильот в скалу. Ну, також в мене ще наперед, ну, дуже багато котиків. Ну, я дуже боюсь називати скільки. Але я не для них прошу. Я прошу для цих дівчаток, щоб дати їм шанс вижити. Отже, Лана і Дана – молоді собаки, яким орієнтовно 2,5 років. Контактні, ласкаві, в пошуку родини. Але після одужання. Щоб рятувати тварин, потрібні кошти. Контакт зооволонтерки Лідії Перехожук – 097 430 35 22.